Знову загострення на фронті. Загинув відомий військовий медик, одного бійця поранено. Терористичні загрози подавити в зародку. У столиці провели спільні з Ізраїлем навчання. Частинка французького Провансу. На Київщині відкрився лавандовий парк. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий загинув на сході країни, одного було поранено. Минулої доби у штабі нарахували 6 ворожих обстрілів поблизу Водяного. Незаконні збройні формування двічі застосували гранатомети різних систем і стрілецьку зброю, а біля Авдіївки – гранатомети та великокаліберні кулемети. Також із гранатометів ворог обстріляв українські позиції у районі Мирного та Березового. На ворожі обстріли армійці відповіли вогнем. Сьогодні на сході зафіксували 3 ворожих атаки. Через ворожий обстріл загинув начальник медичного пункту батальйону Юрій Писемний. Про це повідомили у 93-й бригаді «Холодний Яр». Обстріл стався вчора в день. Лікар отримав численні скалкові поранення. Юрію Васильовичу було 59 років. Він родом із Дніпра. 2016-го пішов на війну волонтером-медиком, а згодом його призвали до лав Збройних сил. Тиждень тому Юрій Писемний отримав військове звання капітану. Сьогодні 7-ма річниця звільнення Слов'янська та Краматорська. На початку липня українські збройні сили після тривалої облоги і важких боїв зайняли стратегічно важливі міста на півночі Донеччини. Звільнення міст від незаконних збройних формувань стало переломним моментом у протистоянні з ворогом. Після тривалої операції почалося поступове визволення районів Донеччини та Луганщини. Сьогодні у Слов'янську та Краматорську тривають пам'ятні заходи. Люди вшановують полеглих воїнів. Антитерористичні навчання провели у Києві українські силовики спільно із посольством Ізраїлю. Який сценарій відпрацьовували, Марічка Мельник розкаже. У столиці у хоральній синагозі лунають постріли. Стався теракт. Викрали посла Ізраїлю та інших вірян. На щастя, це лише навчання. Метою завдань була перевірка взаємодії між суб'єктами боротьби з тероризмом, злагоджених дій. Були залучені переговорники, здійснено весь комплекс оперативно-розшукових слідчих заходів з метою знешкодження терористів. Було 5 і вимагали вони політичні вимоги щодо припинення війни з сектору Газа. У вишколі також задіяли рятувальників, нацгвардійців та поліцію. Усі при ділі. Наші групи, які першочергове блокування забезпечують, потім вже через декілька хвилин поліція разом з Національною гвардією очеплює вже більшу площадь, квартал. Проводяться фільтраційні заходи, оперативники працюють, встановлюють можливих спільників. Після перемовин з терористами силовики вирішили штурмувати будівлю. Заручників звільнили, нападників схопили. В спецмашинах їх везуть у відділок. Ми бачили, як це працює, що спецпризначенці готові до всього, що може статися будь-якої миті. Це дуже важливо. Я думаю, що це гарний посил кожному, хто хоче зашкодити. Ми знаємо, що Україна відповість. Загалом лише у Києві та Київській області є більше 200 подібних об'єктів, які вразливі до можливих терактів, кажуть у СБУ. І додають, аби нівелювати загрози, такі навчання потрібно проводити якомога частіше. Марічка Мельник, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер. На півдні України тривають міжнародні навчання «Сібриз». Вишкіл, який тривав напередодні, припав на День військово-морських сил. Головні урочистості відбулися в Одесі. Докладніше про масштабні маневри у наступному матеріалі. У небі над Одесою гелікоптери. У морі військові покладають квіти в пам'ять про полеглих воїнів. На суші президент нагороджує моряків медалями. Так військово-морські сили святкують своє професійне свято. Цьогоріч воно припало на екватор наймасштабніших за останні 24 роки військових навчань «Сібриз». «Сібриз 2021 демонструє нашу єдність у протистоянні воєнним загрозам, що посилюються у Чорноморському регіоні через його мілітаризацію та через агресивні дії Російської Федерації.
Співорганізатори навчань – Сполучені Штати. Тимчасовий повірений у справах США в Україні Христина Квін дає зрозуміти, Вашингтон і надалі буде допомагати зміцнювати українське військо. Завдяки спільній роботі України з її партнерами, українські збройні сили стали набагато більш боєздатними, професійними та з честю і гідністю служать, захищаючи Україну від загрози агресії. Але загальна увага на святкуванні прикута до кораблів, які вишукували вздовж причалів. Велетенські фрегати з Великої Британії, Італії, кораблі з Туреччини, Румунії, України вражають публіку. Такого ще не було з 97-го року, з часів першого Сібризу. У маневрах цьогоріч бере участь рекордна кількість учасників – 31 країна з усього світу. Це як партнери, так і безпосередні представники НАТО. Вражають інші цифри – більше 30 кораблів та суден, 30 гелікоптерів та літаків та 5 тисяч військовослужбовців. Уже тиждень на теренах Одещини, Миколаївщини та Херсонщини військові стріляють, десантуються, занурюються під воду, атакують. Поки що більшість маневрів відбувалися на суходолі та в повітрі. На Миколаївщині всередині тижня тренувалися винищувачі, патрульні літаки та морські вертольоти-амфібії. Вчилися вражати наземні цілі та евакувати поранених. На Херсонщині військові проривалися у глибокий тил противника та захоплювали об'єкти інфраструктури. По легенді, у нас є те, що, ймовірно, в нас противник буде на острові Зміїни, Тендрі і в Бессарабському напрямку. Очікуємо висадку як повітряного десанту, також морського десанту. При цьому пліч-о-пліч відпрацьовують завдання військові різних країн. Різниця в тому, що вони більш дають на планування тактики, а в нас більш рішучі дії. Завершаться Сібриз 10 липня. Ну а поки в Одесі триває святкування Дня ВМС. Протягом тижня у знакових місцях міста спільні концерти дадуть військові оркестри України та 6-го флоту США. Андрій Анастасов, Інна Марецька, Марина Михайловська, Олексій Уманський та Ігор Механошин, телеканал «Інтер». 244 нових випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 14 людей померли, 419 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, на Житомирщині та Одещині повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Компанія Pfizer не встановила зв'язку між смертю українця та вакцинацією. Так прокоментували нещодавній випадок, коли за кілька годин після імунізації на Вінниччині помер чоловік. Раніше схожі заяви робили і в МОЗі. Там наголосили, за одного флакона щеплення зробили ще 5 людям, і всі вони в задовільному стані. Нагадаю, минулого тижня на Вінниччині помер 47-річний чоловік, якому кількома годинами раніше зробили щеплення вакциною Pfizer. У Канаді померла жінка, яка першою в Україні отримала щеплення проти ковіду. Жизель Левеск вакцинували препаратом компанії Pfizer торік у грудні у будинку для літніх людей у Квебек-Сіті. У місцевому департаменті охорони здоров'я зазначили, що жінка померла від природних причин, не пов'язаних з коронавірусом. Їй було 88 років. Наразі у Канаді більш як 75% дорослого населення отримали бодай одну дозу вакцини. Арабські Емірати стали найбільш вакцинованою країною у світі, обігнавши Сейшели. Повне щеплення двома дозами в Україні вже отримали більш як 72% населення. Там мешкає близько 10 мільйонів людей у широкому доступі вакцини Pfizer та AstraZeneca. Втім, для масового щеплення найбільше використовують препарат Sinopharm місцевого виробництва. Попри успіхи імунізації, кількість нових випадків в Еміратах залишається підвищеною, тож низка країн запровадили обмеження на подорожі. Закон про онлайн-торги землею сьогодні набрав чинності. У документі підписано, що інформація про аукціони і лоти буде розміщуватися одразу в інтернеті. Однак до завершення аукціону інформація про учасників є конфіденційною. Торги будуть відбуватися у 3 етапи. Мінімальний крок – не менше 1% від стартової ціни лота. Нагадаю, ринок землі в Україні запрацював 1 липня.
Російські хакери атакували понад 200 компаній у 8 країнах. Таке заявили у Центрі кіберзахисту Бельгії. Під удар потрапили комерційні структури США, Британії, Аргентини, Канади, Мексики, Іспанії, Швеції та Південно-Африканської Республіки. Їхні комп'ютерні системи було заблоковано, а за розблокування вимагали викуп. У Каспійському морі стався сильний вибух. Припускають, що прогриміло на одній із платформ газового родовища «Уміт» в азербайджанському секторі Каспійського моря. Очевидці кажуть, вибухова хвиля була такою потужною, що її відчули на березі за кілометри від самого вибуху. У сейсмічній службі Азербайджану заявили, вибухнуло внаслідок виверження вулкану. Щонайменше 50 людей загинули і ще майже стільки ж травмувалися внаслідок авіатрощі військово-транспортного літака на Філіппінах. Більшість постраждалих – новобранці, які щойно закінчили військову підготовку та прямували до нового місця дислокації. Рятувально-пошукова операція триває, причини аварії з'ясовують. Через аномальну спеку в Канаді за тиждень померли 719 людей. Це втричі більше за звичайні показники летальності. Усі раптові смерті зафіксували у провінції Британська Колумбія. У поліції кажуть, люди приїздять відвідати своїх літніх родичів і знаходять їх мертвими. У місті Літон температура сягнула понад 49 градусів. Це вже третій температурний рекорд для регіону за минулий тиждень. Через посуху повідомляють про часті займання у лісі. Поблизу берегів Туреччини помітили торнадо. Смерч виник у Чорному морі біля узбережжя населеного пункту Чакрас на півночі країни та викликав неабияку паніку серед місцевого населення. Торнадо спостерігали лише за 300 метрів від берега. Попри хвилювання місцевих, за 15 хвилин смерч зник у морі, не досягнувши суходолу. У Сполучених Штатах напередодні відзначили День Незалежності. Традиційно це найулюбленіше свято американців, яке завжди було приводом не лише відпочити, а й продемонструвати свій патріотизм. Останнім часом ставлення до Independence Day змінилося. Як саме, розкаже Дмитро Онопченко. Щороку в День Незалежності вулиці Вашингтона були просто забиті людьми, не приштовхнутися. Ось тут, біля узбіччя доріг, з 8 ранку займали найкращі місця ті, хто приїхали з провінції, щоб подивитися парад у столиці. Але цього разу, бачите, ані параду, ані туристів, і преса пише, це вже далеко не те свято. Останні півстоліття – це був день урочистостей, коли кожен, як міг, демонстрував гордість від того, що він американець. Червоно-сині-біле та смугасте в кольорах прапора на Independence Day було обов'язковим в одязі. А смішні сувенірні окуляри та капелюхи просто розмітали. Але зараз все не так, і не лише через коронавірус. Опитування агентства Гелапа засвідчило, патріотизм в Америці на найнижчому рівні. У 2000-х, особливо після терактів 11 вересня, які об'єднали країну, 8 із 10 жителів США говорили соціологам, що вони надзвичайно пишаються тим, що є американцями. Ну а ось останні цифри. 69% сказали, нічого не змінилося, так само пишаються. Кожен п'ятий, більш-менш, але все ж знаходить для цього приводи, а далі – критична зона. 6% сказали, підстав дуже мало. А 5% американців взагалі жодних підстав не бачать. Патріотизм тане з кожним поколінням. Що старші люди, то більше почуттів до країни. Що молодші, в кожній віковій групі ми бачимо дедалі менше патріотизму. Зірково-смугаста символіка більше не в тренді. Люди навіть іноді бояться її вивішувати, щоб сусіди не подумали, що вони все ще за Трампа. Наш експерт каже, це лише початок. Суспільство тепер розділене не тільки на демократів і республіканців, прихильників Байдена і Трампа. Оскільки стара команда спиралася на традиційні американські цінності, нові нічого не залишилося, як від них відмовлятися. В університетах і навіть у школах тепер вчать нову версію американської історії. Їм кажуть, що батьки-засновники країни були расистами, що вони мали рабів, що були жахливими людьми. Статую Христофора Колумба по всій країні зносять. Ніхто ж не хоче розуміти, що він на початку 15 століття жив. Тоді геть усе було не так, як зараз. Навіть у столиці набагато менше символіки, набагато менше прапорів і велика частина країни намагається вирішити для себе. Ну а що це тепер означає? Бути американцями. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Папа Римський Франциск потрапив до лікарні. Йому зробили планову операцію через хворобу кишківника. Для 84-річного понтифіка це перше хірургічне втручання за час каденції. Все минулося добре, заявили у прес-службі Ватикану. Утім, ще деякий час папа залишатиметься під наглядом медиків. У Кропивницькому немає жодного облаштованого пляжу, а на так званих диких настільки брудно, що купатися там забороняють і епідеміологи, і навіть рятувальники. Попри це, місцеві нехтують застереженнями і в спекотні дні залюбки відпочивають біля річки. Чому у розпал літа містянам немає де купатися, з'ясовувала Олена Бринзя. Без зручностей, туалетів та урн. Натомість зі сміттям і кишковою паличкою. Це пляж на Новомиколаївці у Кропивницькому. Однак жодні незручності для кропивничан у спекотні дні не перешкода. Влітку не зупиняємо, ми любимо купатись з друзями. Ну, спочатку брудно, а там вже чисто. Чистим? Хоча б чиста вода, ну, цей смітник, який у нас тут. Це самі люди винуваті. Поруч з дорослими на пляжах відпочивають і діти. Проте розваги у них подекуди екстремальні. Таких пляжів у Кропивницькому 4, і на жодному з них купатися не можна. На жаль, за містом кишкової палички, це індекс лактозопозитивної кишкової палички, наявність коліфагів на цих 4 цих місцях показники перевищують нормативні значення від 10 до 23 разів. Про це ми зразу повідомили органи влади місцевого самоврядування, як ці пляжі не мають своїх балансоутривачів. А ще небезпечно, додають рятувальники, зокрема, коли діти відпочивають без нагляду дорослих. Попри наші застереження, люди все одно купаються у місцях, де цього робити не можна. З початку року на водоймах Кіровоградщини загинуло вже 25 осіб, із них двоє дітей. Однак про всі застереження і заборону купатися на пляжах Кропивницького містяни дізнаються від самих рятувальників під час щотижневих рейдів. Слідкувати за чистотою мав би балансоутримувач, проте він відсутній. Чому? Запитуємо у мерії. Там передресовують з одного управління на інше. А поки визначають, хто ж має наводити лад на пляжах. Пообіцяли таблички на пляжах таки встановити згодом. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У Франції юний спортсмен взявся проплисти Сену вздовж. Незвичний марафон триває вже місяць. Яку мету він переслідує, знає Катерина Кравець. Проплисти Сену від початку до кінця, поставив собі за мету француз Артур Жермен. Його водний марафон триває вже місяць. За цей час 20-річний плавець долав понад 400 кілометрів із 775. Щодня він пропливає по 15 кілометрів, тягнучи за собою 100-кілограмовий човник із харчами та обладнанням. Особливо важкими були перші 2 тижні. Я втратив 5 кіло, хоча і так досить стрункий. Але я спортсмен і добре натренований, тож продовжував плисти, і зрештою все пішло краще. Так, боліли м'язи на руках, але на моєму шляху вже не траплялися дерева. Та й до температури води я призвичаюся. Тривалу зупинку зробив у рідному Парижі. Там молодий плавець розповів, що переслідує не тільки спортивну мету. Під час марафону я беру проби річкової води, аби визначити рівень її якості. Це перше таке дослідження, коли зразки беруть на всьому проміжку річки – з витоку до гирла. І це надзвичайно цікаво, бо допоможе зрозуміти, де саме Сена забруднена найбільше і де потрібно її почистити, аби зрештою річка знову стала придатною для купання та плавання. Завершити водний марафон планує за 23 дні. Саме тоді, за підрахунками атлета, він дістанеться місця, де Сена впадає у Ла-Манш. Для Артура Жермена це буде не перше спортивне досягнення. У 2018-му він став наймолодшим плавцем у Франції, якому вдалося переплисти Ла-Манш. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Майже половина змагань літніх Олімпійських ігор у Токіо можуть відбутися без глядачів. Допустиму кількість людей на стадіонах визначать найближчим часом. Зокрема, розглядають скорочення ліміту заповнення арени з 10 до 5 тисяч. Якщо це станеться, змагання, на які продали понад 5 тисяч квитків, відбудеться за порожніх трибун. Обмеження можуть стосуватися церемонії відкриття та закриття Олімпіади, футбольних матчів та змагань із легкої атлетики. У Кропивницькому вперше за останні 20 років відбувся етап чемпіонату України з водномоторного спорту. 20 спортсменів із усіх куточків країни на своїх човнах демонстрували вправність керування на воді та змагалися за звання найкращого.
Хто ж переміг, бачили наші кореспонденти. Гуркіт моторів, човни розсікають хвилі та вправно маневрують між буйками. Це чемпіонат України з водно-моторного спорту на річці Сугоклія. Вперше за останні два десятки років. 20-річна Настя показати вміння з пілотування човна приїхала з Дніпра. Я захопилася завдяки тату. У мене і дідусь раніше гонявся. Я їздила з маличку на всі змагання і так захопилась. Це азарт, драйв, швидкість, яку я дуже полюбляю. Найповажніший учасник змагань, єдиний спортсмен з Кропивницького, 79-річний Валерій Бобов. Водно-моторному спорту віддав більшу частину життя. Саме йому належить ідея відновити змагання у рідному місті. Мені подобався водно-моторний спорт. От там у мене написано моє зречення. Лучшим технічним видом є спорт водно-моторний. Зараз я поясню, чому. Це красива гра, це напряжений творчий труд, це безгранічне самопожертвування. І на англійському «This is prime speed on the water» – це лучша скорість на воді. 20 учасників з Черкас, Києва, Дніпра, Одеси та інших міст України змагалися за двома категоріями – юнаки та дорослі, а також залежно від об'єму двигуна човна. Спортсмен должен быть физически подготовлен, поскольку перегрузки в поворотах на судах, особенно гоночных скутерах, достигают очень больших размеров. Гонщики должны пройти каждый по 9 гонок в трех этапах. Зачет и присваивание звания чемпиона Украины происходит по 7 лучшим результатам у каждого спортсмена. Заключний етап змагань відбудеться у серпні в Черкасах, а вже з наступного року Кропивницький має стати водним майданчиком для пілотів човнів у всеукраїнських змаганнях на постійній основі. Галина Якушко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. Частина французького Провансу під Києвом. Біля селища Порадівка відкрився лавандовий парк. Подивитися на яскраве видовище туристи їдуть за сотні кілометрів. Чим так приваблюється чудова квітка, дізнавалася Ольга Клюєва. Майже 40 тисяч кущів лаванди, наче казкові фіолетові хвилі, створюють неймовірну атмосферу затишку та спокою. Попри те, що наразі розквітла лише третина парку, видовище не може залишити байдужим. Дуже ароматна, це правда. Цвет красивый, фиолетовый, в принципе, мой любимый цвет, и запах очень приятный. Ощущение легкости, ощущение такого релакса, очень красивые пейзажи. Хоча вирощувати картоплю чи огірки значно вигідніше, на естетику і красу також попит буде. Так вирішила власниця парку Юлія Блях, коли започаткувала свій лавандовий проект 5 років тому. Лаванда більше збалансовує наш організм. Тобто, якщо ви приїхали з міста, ви збуджені, кудись біжите, ця лаванда, вона навпаки збалансує вас. Якщо у вас тонус занижений, то вона вас підтягне до норми. І ви будете себе відчувати нормальною людиною. Ну, я би так сказала, впіймаєте свій баланс. Лаванда неймовірно корисна. Природній антидепресант, препарат для загоєння ран, здорового сну та універсальний косметичний засіб. Аби отримати чистий продукт з цих плантацій, доводиться витратити чимало часу та грошей. Адже замість хімії тут використовують коштовні біотехнології. Я не використовую гербіцидів чи інсектицидів, і тому я маю коригувати кількість шкідників тільки біопродуктами, ну, тобто грибами чи бактеріями. Ось, і тут дуже багато ручної праці. Ось ви бачили, в мене постійно там працюють 4 феї. Вони фактично викохують всі ці кущі. На лавандові поля їдуть не лише заради користі та неймовірного запаху, але й просто помилуватися і зробити незабутні фото в стилі Прованс. Зараз, коли чергова хвиля пандемії зачиняє кордони, знову бракуватиме позитивних вражень. У Францію ми не поїдемо, а тут, ну, якби така красота. Надихались, намилувались. Щасливішою. Не знаю, як здоровішою, але щасливішою. 2 години виходила по всім полям. Час милування красою обмежений. В Україні лаванда квітне лише один місяць. До кінця липня. Ольга Клюєва, Василь Дендін, новини телеканал Інтер.
Новий рекорд зі швидкісного поїдання хот-догів встановили у США. Змагання проводять 49 років поспіль з нагоди Дня Незалежності США. Переможцем став чоловік на прізвисько Щелепи. За 10 хвилин він з'їв 76 хот-догів. На один більше його торішнього рекорду. За час участі у змаганнях це вже його 14-та перемога. Окрім чемпіонського пояса, рекордсмен отримав 10 тисяч доларів. Переможеця серед жінок за 10 хвилин подужала 30 хот-догів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.